А віз і нині там. Вже вкотре ми повертаємося до дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилася 2 січня по вулиці 8 березня біля першої школи. Постраждалий, який знаходився поряд із водієм в автомобілі, претензій до винуватця аварії немає. Але в цьому ДТП був ще й інший постраждалий, який наразі знаходиться на стаціонарному лікуванні в травматологічному відділенні. Потерпіла сторона має претензії як до водія, який скоїв наїзд на людину, так і до дій поліції. Дружина постраждалого звернулася в телекомпанію «Жовті води» з проханням надати розголосу цій ситуації. Ми не знаємо ні їхнього прізвища, не знаємо ні імен, ніде нічого. Нам ніхто нічого не сообщає. Ніхто нічого не каже. І син ходив у мене в міліцію. Йому сказали, що він не має ніяких прав, щоб запросити там чи спитати, що це його не стосується. Я лично була сама там, разом з ним. От, якби я не крикнула, і якби він не відступив ще 2 кроки від того парапета, то він би був би змішаний разом з тополем і з отим парапетом металевим насмерть. Я дуже вдячна тим людям, які підійшли з зупинки і допомогли підняти його, завести в скору допомогу. От. І дуже вдячна тим людям, які подзвонили і на студію, і подзвонили в лікарню, і подзвонили в міліцію, викликали. Були зразу, я ж кажу, поліцмени приїхали на 2 машинах зразу. От. Ну, я ж кажу, вони до мене. Ніхто не підійшов, не питали нічого. А у пострадавшого мого чоловіка Володі взяли доповідь, тобто як свідка. І все. Приходила мама хлопчика, який був за кермом, який скоїв це ДТП. І спочатку була вона дуже агресивно настроєна, виясняла, хто, чого, чому. По-перше, каже, що не було нікого, а тепер вже з'явилися всі. От. Потім її направили до лікаря лічащого, до Кулика. Вона туди сходила, потім зайшла і сказала, я все рішу. Повернулась і йшла, але взяла телефон мій і сказала, що зв'яжеться зі мною. Ну, не вчора, не сьогодні, так і ніхто не зв'язався зі мною, але чоловік мій сказав, що сьогодні вже була жінка, тобто хазяйка цієї машини, за кермом який сидів винуватий, от, і сказала, що вона може там якусь послугу виконати. Але, каже вона, я дзвоню цим винуватцям, щоб вони мені отремонтували машину, а їх немає. От. Ну, 2 дні їх немає, і вони і до нас не звертаються. Тобто, помощі нам одних нема ніякої. Всі кошти, які він отримує, пенсію 1300, я вже витратила. Тобто так, і харчі, і їзда на таксі, і на автобусі, і ліки, і допомога, що я вже не знаю, де мені їх брати, по-перше. Ну, а по-друге, мені завтра ще треба буде 800 гривень на МРТ. От. Ну, я не знаю. З поліції зі мною не зв'язуються, ні з чоловіком не зв'язуються. Нам, коли на скорій помощі оказали першу допомогу чоловіку, значить, ми вийшли. Чоловік сидів на кирпичах чи на тому парапеті, то, значить, під'їхала поліцейська машина, вийшли 2 молоденьких хлопчиків, і один із них, підійшовши до нас, і спитав, ви постраждали із ДТП? Я сказала, да. Винесла якраз я бумаги, ну, ті папірці, які нам дали, тобто документи по ДТП. Він подивився і каже, дайте я їх сфотографую, і отут внизу підпишіть, що ви не маєте ніяких претензій. Я йому кажу, молодий чоловік, ви що? Як це так? Кажу, що ми повинні написати, що ми не маємо ніяких претензій. Де це воно видано? Ну, я його спитала, як звуть слідователя, якому буде передана цей, я нічого не знаю. Він у другого хлопчика, який рядом з ним був полісмен, він його запитав, він каже, я не знаю. Вони посміялись, одійшли в сторону до машини,
побалакали, подзвонили десь, сказали, що вони вже мають претензії. Сіли в машину і уїхали. От і вся була розмова. Я двічі надзванювала в поліцію, поки ще вирішувалася справа. От, то сказали, що воно знаходиться ще тільки в роботі, ще ніде ніхто не цікавиться. Ми чекали до 8 числа, до 8 січня. Ніхто не позвонив, ні слідуватель, ніде ніхто. Координати були, все було. Ніхто до нас не звертався. І 8 числа я вже пішла в прокуратуру. Написала заяву за бездіяльність поліцейських у цій справі. І то, що ніхто до нас не підходить, ніхто вважає, що ми не існуємо. Ну, а ушиб, розрив зв'язок, і на фоні цієї аварії прединфарктне состояние. Неодноразово «Жовті води» телефонували в поліцію з проханням роз'яснити справу по даному ДТП, хто фігурує в ролі свідків і хто є постраждалими. Яке покарання нестиме винуватець ДТП і чи має право постраждала сторона на матеріальну компенсацію? Проте поліція поки що не готова надати роз'яснення стосовно цього питання. Травмований сподівається, що отримає відповідь на усі запитання найближчим часом стосовно цього ДТП.